Доброго дня, до вашої уваги. Такий сорт, як Red Chino Prince. Сьогодні 30 вересня. Тут в мене на сіянцю. Я робив кілька щеп. Зараз подивлюся, які вони. Так. Отакі здорові яблука. Так, тут ще кілька сигналок. Ось. Отакі вони насіянці чималі. Зараз підійдемо до моїх основних щеп. Оце на колоновидній. Ось тут. Колоновидне дерево було, я його перещепив. І тут в основному у мене клони фуджі. Є одна гілочка, от тут Джина Принц, тут зовсім інший окрас. Кожен рік отакий окрас порівняємо з сіянцем. От отакий набагато кращий. Ось бачимо, що дерево, по-перше, дуже гарний врожай, немає періодичності. Кожен рік от з таким урожаєм. Дуже красиві яблука. І ну, приємний смак, такий кисло-солодкий смак. Лежиться і така гармонійний смак. Дещо такий десертний, скажімо так. Зараз я зірву деякий урожай і зважим. Ну, бачимо, таке навантаження. Такі красиві яблука. Так, і от мене, от тут я зірвав, і там на сіянцю, зараз подивимося. Так, всі свої сорти я нормую, 295, 286, 320, таке яблучко, наче невеличке, таке щільне, так, то вже бачу, гниває. Десь плодожерка видно, 301, і зараз оці насіянці, 309, і саме таке крупне, 384. От насіянці завжди крупніші виходять. Ну от такий він, дуже цікавий сорт Red Chino Prince.